Звісно, що екзорцисти не працюють так само, як екстрасенси. Екзорцисти виганяють демонів. Річ у тому, як їхню роботу сприймає багато людей. Коли хочеться вирішити якусь проблему, а проблеми є різні, вирішення цих проблем є кількома шляхами. До прикладу, болить у людини зуб. Наприклад, його потрібно запломбувати. Можливо, вирвати, але краще запломбувати. І тут людина намагається щось з тим зробити. Наприклад, може пити таблетки, щоб їй пройшло. І це не варіант. Може, лягти спати, щоб біль якось перебити. Це також не варіант, тому що на ранок біль посилиться і можна і не заснути взагалі. Які інші варіанти є? Варіант такий, можна піти до фахівця, до стоматолога, щоб він полікував зуби. І це буде варіант. В принципі, якісь інші варіанти не підходять, тому що можна себе переконувати, що нічого страшного, пройде, це не так страшно, але зуб все рівно буде боліти. І тому, якщо болить, скажімо, зуб, потрібно йти і лікуватися. Так само з духовними речами. Якщо щось болить, скажімо, душа, потрібно йти і лікувати душу. Не залишати цього десь там на колись, на потім, бо просто так воно не минеться, напевно, що. От є багато хвороб, де лікар може і не допомогти. Лікар може бути золотий, прекрасний, чудовий, але потрібно змінити спосіб життя. Наприклад, кинути пити, або кинути курити, або, ще щось зробити, змінити свій спосіб там відпочинку, спосіб харчування, спосіб спілкування з іншими людьми, оточення своє поміняти, або переїхати, змінити теж місце свого помешкання, тому що, скажімо, на певних широтах розвиваються якісь там легеневі хвороби, а на певних широтах вони зникають, або там над берегом моря. І тому люди переселяються, і їм це допомагає. В чому є подібність саме з екзорцистами і з екстрасенсами? То в тому, що багато людей думають, що духовні всі проблеми можна вирішувати за принципом чудодійної пилюлі. От випив, і все стало добре. Так як на тому сайті, який зовсім нещодавно був, що ось, наприклад, такий напис «Зробити все добре». От натискаєш, воно там щось миготить, і потім такий напис на весь екран. Відтепер стало все добре. Ви задоволені роботою нашого сайту? Якось так, я вже добре не пам'ятаю. Це десь там в 2005 чи 2006 році був якийсь такий сайт, не знаю, чи він є по сьогодні. Дуже часто людям може здаватися ось саме те, що, щоб стало все добре, потрібно просто-напросто випити якусь чудо-таблеточку. Раз, і стане все добре. Люди хочуть вирішувати таким чином проблеми, але проблеми так не вирішуються. Тому що, скажімо, якщо є проблеми з зубами, то значить з ними щось потрібно робити, окрім лікаря. Тобто, як мінімум, їх потрібно чистити. Як мінімум, зубами не потрібно пиво відкривати. Як мінімум, не потрібно вживати ті речі, які псують зуби. І в чому тут може бути проблема саме з екзорцистами? Та в тому, що люди можуть їх трактувати як таку чарівну паличку-виручалочку. Одразу підкреслю і одразу зазначу. Їхня робота дуже сильно потрібна тоді, коли справді потрібно вигнати демона чи демонів. Але це не означає, що всі проблеми світу можуть вирішити ці люди. Інколи потрібно дивитися в корінь проблеми. А для цього ситуацію слід розібратися. Тобто, можливо, якісь сімейні проблеми. Можливо, якісь проблеми в дитинстві були. Можливо, є зараз проблема з якимось гріхом. Можливо, людина не сповідана. Можливо, людина сповідана, але не підготовлена була до сповіді і сповідається святотатськи. Можливо, людина ходить до сповіді, але затаює якийсь гріх, або вона собі вирішила, що той гріх перестав бути гріхом, і тому з нього сповідатися не слід. І людина має якісь проблеми і думає, сама я їх не вирішу,
їх потрібно вирішити тільки в когось. І тому потрібно їхати до екзорциста. Ну, до екзорциста потрібно їхати тому, кому потрібно їхати до екзорциста. У випадку, якщо людина є одержимою, нечистим духом, в сенсі не може там сама нічого самовільно говорити, робити, нею керує якийсь інший там демон, так? Але натомість, якщо в людини там, не знаю, поганий сон, або втратила роботу, або, не знаю, там, погано себе почуває, то це не означає, що їй потрібно їхати до екзорциста. Але в Україні, де дуже низька релігійна освіта, і мало людей завдають собі труду, аби поцікавитися взагалі, що ж там має з тим духовним життям взагалі відбуватися, і згідно яких правил це все відбувається, то є таке загальне і дуже-дуже сильно поширене переконання, що якщо є якась проблема будь-яка, в будь-якій сфері, одразу потрібно йти до екзорциста. От він помолиться, і все стане добре. Краще не стане. Може стати гірше. Перша причина. Людина думала, що стане все добре, ну а добре все не стало. І після того, знаєте, коли є якийсь підйом, може бути якийсь дуже різкий спуск. І це для людини буде халепою. Друге. Людина думає, що оскільки над нею помолилися, то тепер з нею бути погано не може. А життя, вона штука бентежна. Тобто, крім молитви, крім, там, не знаю, благословення і так далі, є ще щось таке, що називається вільним вибором кожної людини. І кожна людина кожного дня робить багато виборів, які є, ну, добрими, є поганими, є посередніми, є занедбанням добра. І з цього всього щось виникає. Коли людина не обирає добре, то з нею є погано. Так? Наступна річ. Я особисто, коли був семінаристом, мав таку небезпеку, завіз своїх, окей, розкажу, родичів до екзорциста. Я подумав, що ті люди, ось вони побачать роботу злого духа, вони помоляться і налякаються гріха, і будуть горнутися до Бога. Але, як показало життя, і не знаю, біля десятилітнього цурання від Бога тими людьми, це показало те, що так не працює просто-напросто. Тому що люди злякалися і якось до Бога не горнулися, трималися від цього всього здаля. Ну, оскільки вони бачили якісь небезпечні речі, ну, то хотіли від цього триматися якомога далі. Коли я кажу і стверджую, підкреслюю і наголошую, що дуже часто екзорцисти працюють так само, як екстрасенси, я маю на увазі не роботу екзорцистів самих, я маю на увазі підхід людей в більшості, в основній своїй масі, до їхньої роботи. Що достатньо просто піти, відбути якийсь сеанс, неважно, там, екзорциста, екстрасенс, неважно. І потім жити, як жилося, нічого не міняти. І тут обидві тези розбиваються об сутність християнства, яким воно є. Християнство – це зустріч з Богом. Безпосередньо. Моя. Зустріч мого я з його я. І наша розмова. Моя з ним. Наше спілкування. І цього за мене не зробить абсолютно ніхто. Не знаю, навіть Святий Піо за мене цього не зробить. Тому що я – це я, а він – це він. І він не може зробити щось за мене. Або, ну, не знаю, будь-який інший святий, там, добрий святий, отець Піо вже помер. Наведіть собі в приклад будь-кого святого, з ким би ви хотіли мати справу, який би там за вас все порішав і вам там сильно допоміг. Отож, різниця саме в цьому, що ось є проблеми, тут раз, приймаємо чудо-таблеточку, чудо-пилюльку, і все вирішується просто-напросто, і дуже просто, і дуже легко. А це не так.